Спортзал 73-ї львівської школи ніколи не бачив капітального ремонту, хоча збудували навчальний заклад ще півстоліття тому. Ну, були погані всі інструменти, все спортзал. Спортзали мати були погані. Підлога відсутня. Футбольних воріт не було. Так, не було футбольних воріт, підлога, відсутність. Та, все. Задушен. Так. Ця школа стала однією із небагатьох у Львові, яка виграла грант на ремонт спортивного залу. Подавалися на конкурс 32 навчальних заклади. Пощастило лише 7. По такій званій шкалі оцінювання сам фонд соціальних інвестицій придумав цю шкалу. Це є міжнародна така шкала, яку вони знають. І вони по цих балах, яких оцінили, вибрали 7 шкіл. 3 школи є в резерві. Якщо б якась школа не спрацювала, бо одним з показників було за 2-тижневий термін зібрати кошти від батьків, отих 5%, які є дофінансовані, співфінансовані до цього проєкту. На заклик допомогти грошима, кажуть у 73-й школі, батьки відгукнулися радо. Допомогли й спонсори, адже зібрати треба було 36 тисяч гривень. А допоки в спортзалі триватиме ремонт, дітям доведеться ходити на фізкультуру одразу кількома класами. У нас є такий, спортивний манеж. То ми так напівпідвалі вкопали в землю і зробили такий досить непоганий зал. І там, правда, по 2 класи тепер приходиться на один урок. Ну, але краще терпіти і мати потім спортивний зал. Ремонтники обіцяють закінчити до 6 червня. Зараз, ви самі бачите, є етап демонтажних робіт. Буде тут повністю поміна підлога, будуть відремонтовані стіни, замінено все електропостачання і опалення. Загалом в рамках гранту Українського фонду соціальних інвестицій на покращення спортивної інфраструктури шкіл Львів отримає 10 мільйонів гривень. В попередні роки, як ви знаєте, ми багато коштів витрачали на ремонти самих шкіл, вікна, дахи, інженерія. Ремонти всередині, а спортивна частина трошки лишалася в стороні. В цьому році ми надолужимо ту ситуацію і близько 10 мільйонів буде інвестовано, власне, в спортивну інфраструктуру. Така співпраця, каже мер, місту дуже вигідна, адже міський бюджет фінансує лише виготовлення проектно-кошторисної документації. Оксана Лобойко, Богдан Іванський, головні новини Львова.